Вітаю вас! Новини на UA Чернігів в ефірі, Діна Вонг у студії. І ми продовжуємо інформувати вас про останні події Чернігівщини. 11 машин упродовж дня вивільнили сніхових заметів рятувальники. Серед них автомобіль швидкої, шкільний та маршрутні автобуси. Про це UA Чернігів розповів речник управління ДСНС в області Євгеній Дубина. Допомоги працівників ДСНС потребували у Новгород-Сіверському, Борзнянському, Куликівському, Ріпкинському районах, двічі у Сосницькому районі та тричі у Чернігові. Залишалося 30 рятувальників та 9 машин підвищеної прохідності. Допомогу надали 20 людям. У Сосницькому районі вивільнено зі снігового замету автомобіль швидкої допомоги, а біля села Лави відбуксировано з проблемної ділянки дороги шкільний автобус, який прямував без дітей. У Ріпкинському районі біля села Пушкарі вивільнено автобус маршрутом Чернігів-Ріпки, у якому перебувало 8 пасажирів. Чемпіонат області з біатлону серед спортсменів віком до 18 років відбувся сьогодні на лижній базі у Чернігові. Ці змагання присвятили 25-й річниці завоювання Валентиною Цербанесіною бронзової медалі на 17-х зимових Олімпійських іграх у Норвегії. Попередньо подали заявки на чемпіонат більше 50 учасників, брали участь 40. Першими стартували хлопці, потім трасу долали дівчата. Як це було, дивіться далі у сюжеті. Валентина Цербанесіна – спортсменка, яка здобула першу медаль незалежної України на Олімпійських іграх у 1994 році, показує той самий трофей та згадує, як їхала на Олімпіаду до Норвегії. Ми нічого не мали, але в нас був железний дух, у нас не було спонсорів, не було меценатів. Я виступила, всі знають, на лижах Ніни Лемеш. У мене не було своїх лиж і ботинок, я брала ботинки в лижниці. І я думаю, ця молодь повинна йти більше. Краще. Потрібно, як динозавра, згадувати мене, що в мене не було лише палок гвинтівки, а йти і крокувати вперед. У двох заїздах, юнацькому та дівочому, беруть участь 40 біатлоністів. Цей чемпіонат області присвячений 25-й річниці здобуття Валентиною Цербанесіною бронзи на Олімпіаді. Вона спостерігає за тим, як спортсмени долають дистанцію та проходять вогневі рубежі. Я хочу брати з їх приклад, що вони не занурились в комп'ютер, вони не занурилися в ті перспективні, якісь цікавинки, які їм нав'язують батьки, що вони поряд приходять, займаються улюбленою моїм справою, я з ними спілкуюся, вони мене надихають. Кожного разу я приїжджаю в якості судді, підказую їм, і також ж ідучи, вони кажуть, а як нам, під ліву чи під праву руку йти? І мені кайф от того, що вони мене пам'ятають, що вони радяться зі мною. Стрільбу я почала стріляти десь з років 12. Тренер пояснює всім однаково, там секретів нема, але як у кого виходить. Ну, можливо, сьогодні і стрільба не вийде, не знаю. Серед хлопців найшвидше трасу подолав Єгор Козлов. Ця траса теж подобається. Дуже дякую організаторам змагань. Ну, трішки стійко довго стріляв, а так, в принципі, задоволений. Першою серед дівчат фінішувала Дар'я Голишева. Не справилася з стрільбою. По дистанції вроді більш-менш, а зі стрільбою не справилася. Тяжеловато було. Я не на фізичній культурі вчуся, я економіст по спеціальності. Тому я стараюся суміщати. Поки у мене це виходить, поки є якийсь результат, я бігаю, а потім вже, скажімо так, як карта ляже. Діна Вонг, Гордій Єрмак, Костянтин Сліченко. Новини на UA Чернігів. Вийшла на пенсію і стала на лижі. Олександра Ситник приєдналася до захоплення свого 75-річного чоловіка Бориса. Тепер щодня катаються селом і околицями. Він долає 10 кілометрів, вона – 5. Їх прикладом надихаються онуки та односельці. Із Новгород-Сіверщини. Далі – Наталія Скляренко. Пойдете? Пока. А далі не можна? Давай далі. Ось так. Тому що зараз падуть. Подружжя Ситників збирається на лижну прогулянку. На лижах пенсіонери Борис та Олександра ходять щодня. Чоловіку 75, дружині цьогоріч буде 70. Така лижня хороша, можна соревнування. Ситники кажуть, важко, коли лижню засипає снігом. Тоді чоловік прокладає шлях, дружина – слідом. Пробивати руки.
За хорошої погоди Борис долає 10 кілометрів. Кожне утро встаю, вместе з собакою, кругом от это, то до клубу і до двора. Кружок такий. Ну не можу, от так привик і все. До речки тут ще відсюди, а потім я Бершинки вже переїжджаю в Десну і на лагеря. На лагеря, потім роблю круг і через Десну і вихожу аж до Моських. Ну, кілометрів, мабуть, до десятки. Старі вже, все одно ж охота. Прийдеш у Сокол. І одразу чаю, і тоді спиться хорошо. Спортом її чоловік займався завжди, каже Олександра Ситник. Зараз влітку бігає, взимку стає на лижі. Після виходу на пенсію дружина приєдналась до нього. Раз спробувала і соблазнилася, і понравилось. Це ж удовольствие, їдеш, красота. Якщо ще погода, от, що не холодно, ну не то, що не холодно, вітру нету, головне. І щоб дорога була. Знаєте, хорошо ж для здоров'я. Руки, спина легше вже намного. Кожен день після роботи, після 5 часов, на стадіон хожу, пробіжки. Зимою і літом. Потім підібралися партнери, такі як мій возраст. І шостки до Богдановки, і назад, навіть ночью їздили. От луна світить, а ми на лижах кругом. Красота. Кожного дня лижники проїжджають повз будинок Антоніни Соловей. Дуже нормально. У мене мама їздила 80 років на лижах. Односелець Ситників Геннадій Соловей каже, торік вони надихнули його дістати свої лижі з комори. Іграв коли-то в клубі на призі, стояли, катався по дитинству, з бугра катались, дітвори ж багато було. Чувствуєшся замечательно. Привічую онука одного. Старшого і менше. Да. І второго вже лижі є, після школи, часов 5 приходять, кажу, ну давай, там лижня пробита, вперед, по городу. Желаю всім займатися. І буду займатися, поки не умру. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Як знайти себе у списках виборців та що робити переселенцям для того, щоб проголосувати на виборах президента? Така тема дня на сьогодні. Дивіться програму о 19:20 та готуйте ваші запитання. Ви зможете поставити їх у прямому ефірі. Я чекатиму на вас у наступному випуску о 19:00. Залишайтеся з нами та дивіться ЮА Чернігів.